Путильський районний суд. Тут слухається справа про виселення без права надання іншого житла матері-одиначки та її двох дітей. Йдеться про звільнення кімнати у гуртожитку комунальної власності. Кімната незвичайна. Її площа складає понад 100 квадратних метрів. У той час, як середній розмір житла у гуртожитку в 5 разів менший. Зареєстровані в цій кімнаті донька та онуки депутата обласної ради Валерія Волкова. Проте міська рада стверджує, родичі депутата тут не живуть, а приміщення неправомірно використовуються під офіс. Тому місцева влада і розпочала судовий процес. У мене немає другого виходу, ну, либо чекати, поки до мене прийдуть контролюючі органи і спросять, мені зададуть один єдиний вопрос, скільки тобі дають за те, что у тебя используется юридическим лицом помещение в 110 квадратных метров. При этом у тебя очередь из 800 человек на жилье находится. Помещение имеет полный вид нежилого, которое можно сдавать и получать, ну, по нашим скромным подсчетам, это порядка 50 тысяч в год. Представник же Наталії Волкової запевняє, в спірній кімнаті мешкає його клієнтка. Мовляв, мер Путивля уговорює родину депутата облради, бо останній – його політичний конкурент. Конфлікт з мером. Так як ще на даний момент наш депутат Сумського обласного совєту на виборах планує йти в мери, в місті, починається ця піарація. Да, він планує подати свою кандидатуру на майбутні вибори в мери нашого міста. Журналісти обласного перевірили, як же насправді використовується комунальне майно Путильської громади. Наталії Волкової ми там не зустріли. Натомість познайомились із виконавчим директором фірми її батька. Частна собственность. Можете нам продемонструвати, що це приватна власність? Да. На підставі чого? Покажіть, будь ласка, які документи. У вас є зареєстрована приватна власність? Ми зараз перезвонимо Наталії Валеріївні, у нас тут знаходиться. А хто така Наталія Валеріївна? Которая здесь проживает. Тобто це ви вважаєте, що це приміщення житлове? Проживає вона тут. А ви хто? Хто ми? Квартирантка? Ми тут прийшли, віщі забираємо свої. Тобто, ну, це... А можна показати, що ви збираєте ваші речі? Ну, покажіть, будь ласка. Ми дивимося, що тут ось офіс знаходиться. Ось приймальня написано. Виконавчий директор Тетяна Миколаївна. Це ви? Це ми туди переїжджаємо. Це ви? Тетяна Миколаївна. Ні, я. Тобто ви, Поченцева Тетяна Миколаївна, виконавчий директор чого? Ярославна, директор. А, тобто ви виконавчий директор, да. СКС Ярославна, ну, так? Вот а от це, скажіть, будь ласка, оце, що це там табличка означає? Це ще так розумію, житлове приміщення, в якому мешкає, що це означає? Здесь прописана Наталія Валеріївна. Так, а що вона тут робить голова кооператив? Там в кімнаті. А який це номер кімнати, скажіть, будь ласка? 104 номер. Це також 104. І бухгалтерія оце ж знаходиться також? Це не бухгалтерія, там. А що це написано? Це ж питання адресуємо представнику інтересів Наталії Волкової. Табличка – це ще не факт того, що вони там знаходяться. Понимаете, в чому вопрос? Это, так як він є її отцом, голова, і є депутатом Сумського обласного совєту, вона дала своє согласие, якщо вона не проти, це її, в принципі, лична нужда, і так би, как би вещи СК Ярославна там знаходяться, так і вещи можуть людей знаходитися. Це ж не її приватна власність, вона тут зареєстрована в цьому гуртожитку. Вона могла б сказати, що це її вещи, вона правду говорить, що там когда-то була СК Ярославна і просто оставила временно вещи. Чи правомірно таке, вирішить суд, наступне засідання якого відбудеться 7 вересня. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.